перше, що ми зробили, я вважаю, що це дуже доцільно і дуже важливо, відкрили музей історії Дніпра. Відкрили його, на жаль, в зв'язку з карантинними обмеженнями лише в цьому році. Всі мешканці і гості міста можуть побачити перший поверх музею. Дуже цікаво оформлений, інтерактивні форми, цікаві знахідки. Але на цьому ми не зупиняємось. Є ідеї, перспектива розширити простір музею, для цього задіяти другий поверх. Працюємо над проєктом, і сьогодні ми маємо нагоду презентувати проєкт другого поверху музею історії Дніпра. Крім того, на протязі багатьох років в Лоцкаменському будинку культури, це на житловому масиві Перемоги, функціонує музей лоцманів Дніпрових порогів. З дуже цікавою історією, цікавими експонатами, але, на жаль, також приміщення не дуже було підходяще. І нам би хотілося зробити це музеєм достойним, з інтерактивом і дати змогу мешканцям нашого міста познайомитись з нашою історією. Крім того, я хотіла б зупинитися ще на такому факті, і всі, думаю, знаєте, земляк нашого міста Вадим Сідур, дуже талановитий, дуже відомий, але, на жаль, не скільки в Україні, як за її межами. Ми хочемо донести історію про нашого земляка всім мешканцям міста. І є така перспектива відкрити музей імені Вадима Сідура.